Не перелічити, скільки разів за час підготовки роману до друку, а пізніше, під час планування туру, я хотів зупинитися, скасувати все. Проте я також розумію, що росіяни прийшли сюди не по територію. Вони тут, бо хочуть, щоб не було нас. І я постійно думаю про те, скільки за час повномасштабного вторгнення не опубліковано українських книг, не записано українських пісень, не знято українських фільмів чи не зіграно українських вистав. І тому я дякую, що ви тут. Я вдячний вам, що ви прийшли.